Від дороги, що веде до села Кринівка, курган розташований приблизно у 30 метрах. Разом із краєзнавцем Сергієм Кухленком журналісти Суспільного діставалися до нього крізь поле з соняшником, засіяним впритул до схилів пагорба. Похованню близько 3000 років, розповів краєзнавець, належить до пізньої бронзи або залізної доби. Ми спостерігаємо Воровську яму, яка була в минулому році літом і вже рік пройшов. На жаль, вона існує, її так і не зарили, тому що немає фінансування. Чим опасність цієї ситуації? Те, що археологічна пам'ятка, курган відкритий, він руйнується ерозією води і є безпосередня небезпека для місцевих жителів, тваринок, які можуть потрапити. Так, за попередніми даними, глибина до 8 метрів викопана. Дійсно, туди падали тваринки? Ну, я так думаю, що падали, раз вони цілий рік відкрита колодязь така. На даний час це питання практично вже вирішено. До холодів, до зими, я думаю, ми все зробимо, засипемо його, приведемо у порядок. Охоронна зона навколо кургану відсутня, показує Сергій Кухленко. Охоронна зона має до 20 метрів навкруг пам'ятника, тобто за всі сільхозроботи не повинні виконуватися. Ну, цей курган має ще, крім одного насипу, пам'ятки ще має, ми спостерігаємо, бачимо 2-3, де трава, бачите, не засіяно. І по цю сторону теж от у нас є, там спостерігається 5-8, всього 8 насипів. Розритий біля Тарсянки курган – не поодинокий випадок, розповів журналістам Суспільного директор Запорізького обласного центру охорони культурної спадщини Артур Середін. За його словами, протягом кількох десятиліть у Запорізькій області грабіжницькі розкопки співробітники центру фіксували неодноразово. 2010 рік, наприклад, самий такий яскравий – це Мелітопольський район, коли ми побачив вже величезну бригаду, яка ціла там бригада працювала на кургані з використанням важкої техніки. Відразу викликали поліцію, але поки поліція приїхала, вони встигли скритися і навіть бросили там техніку. Схожий випадок журналісти Суспільного зафіксували 3 вересня 2018 року у селі Новояковлівка Запорізького району. На цих кадрах бачите, як вчитель історії сільської школи Олександр Чечель показує кількаметрову яму, вириту під напівзруйнованою Покровською церквою. За його словами, існує місцева легенда, що у 19 столітті, коли будували Васильівський замок, що в 40 кілометрах звідси, до цієї церкви проклали підземний хід, а в ньому начебто сховали панські скарби. Копачі шукають їх і донині, розповів учитель. Поки є, існують ці всі чорні ринки, аукціони, на жаль, і буде існувати цей тип злочину. По грабіжницьким розкопкам жодної справи не дійшло до суду, тому що жодних не було затримано, наскільки я знаю, впродовж останніх 10 років точно. По гарячих слідах осіб дійшли до суду? Ні, їх не було нікого затримано. За законом ми її охороняємо, за законом є певне покарання, але система оперативного реагування, система знаходження тих, хто цим займається, вона не відпрацьована. В таких випадках ми можемо вже інформувати і інформуємо органи правоохоронного порядку постфактум. Проінформували? Відкривається карне провадження, починають шукати, але ще на даний момент жодного з таких копачів не знайшли, при тому, при всьому, що ми розуміємо, що знайти їх можна, було б бажання. На сайті Нацполіції у Запорізькій області від 24 вересня, зокрема, зазначено, що на теперішній час у провадженні слідчих перебуває 18 кримінальних справ, відкритих за ознаками статті 298 Кримінального кодексу України, незаконне проведення пошукових робіт на об'єктах археологічної спадщини, знищення, руйнування та пошкодження об'єктів культурної спадщини. За словами Владислава Морокко, взяти ситуацію під контроль можна за допомогою моніторингу у територіальних громад. Щоб на місцях ті ж самі низова ланка поліцейська, там умовні шерифи, умовні дільниці теж зрозуміли і знали, що на їх території знаходяться, і моніторингували. А у нас їх в області, ми з внутрікомплексними курганами близько 7 тисяч. Собственна ініціатива, я та голова громади. Як завжди, волонтери підключать, школьники, я думаю, будемо підключати, тому що вони повинні бути.
обрізані з історії свого рідного краю. За словами Владислава Морокко, нині за ініціативи обласного департаменту культури, туризму та релігії для допомоги місцевим громадам створюють інтерактивну мапу, де будуть позначені всі кургани в області. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.